Який номер? Ну. Я лукувалася. Обережно розпалювати навколо, щоб нечі по ним не виходили малої довжини. Завісьте, пакуйте, заряжіться, пошутіться. Це що, на пам'ятку? Шишковий, дивіться. Ну, це що, да, за те, що хата трохи не горіла її. На служба з надзвичайних ситуацій, по старому пожежна охорона. У нас сьогодні відпрацювання. Не обкладайте саму печку горючими матеріалами, щоб в топку влазили тільки короткі дрова, щоб не торчало нічого, щоб металевий лист був під топочкою. Знаєте, як до нас дзвонити, кіть біда? 102? 101. 101. Оце у нас у міліції з родиною. Мій би не треба, бо мене знав лучше.